Дорогу, що з'єднує вже два колишні райони – Перечинський та Свалявський – не ремонтували роками. Місцеві воді нарікали на великі ями, та у найгіршому стані було покриття на самому перевалі. І вже восени минулого року, як і було проанонсовано облавтодором, почався ремонт відрізку автошляху Перечин-Свалява, що пролягає через Оленівський перевал. До кінця року дорожникам вдалося відновити найгіршу ділянку. Ось в такому стані зараз автошлях на перевалі вже між колишніми Перечинським та Свалявськими районами. Ще торік водії лише негативно відгукувались про цю дорогу. Зараз ситуація кардинально змінилась. А от похизуватись новим асфальтом поки що не можуть жителі сіл, що розташовані відразу за перевалом. Найгірша ситуація з дорожнім покриттям зараз в селах Павлово, Плоске, Оленево. За словами місцевих, разом з снігом тут зійшли і шматки асфальту. Як наслідок, утворились ось такі глибокі вибоїни. Місцеві жителі ніяк не можуть дочекатись дорожників. Кажуть, латання ям тут ситуацію рятувало хіба на місяць-два. Єдиний вихід – капітальне відновлення покриття. Найгірше, от то зараз з перевалу починаючи от до Плоского, навіть до Яківського. Ну то, як кажуть, сніг сходить і асфальт разом із снігом. Кошмарна дорога. Починається від цього села, з Плоского. Перевал зробили гарний, перевал вже гарний, а тут кошмарно. Шкода тих машин, хто купляє машини і таксісти не хочуть везти. Відмовляються. Тепер, коли був сніг, трохи присипало, рівна дорога. Чуть розтопило, машина так заїжджає і асфальт так все роз'їжджає. Варто додати, у службі автодору ще восени наголошували, проєкт ремонту цього автошляху є перехідним. Тож у 2021 році, сподіваються місцеві жителі, ремонтні роботи будуть завершені вже в повному обсязі.